Вечір на тихому хуторі обіцяв бути, як і завжди, спокійним. Аж поки сусіди не почули грізний гавкіт та відчайдушні дитячі крики. Моторошний гвалт лунав з подвір'я, де окрім дорослих живе дворічний Данилко з двома старшими сестричками. Я чула, що було щось там, діти кричали, але точно я не знаю. То вже так було по підвечір, не знаю точно. Ого, тут два рядом лежать. Дідусь Данилка, Іван Іванович, першим кинувся на шум. Те, що він побачив, просто не вкладається у голові. Величезна вівчарка повалила малого на землю та гризла дитину. Вистачило лише однієї команди, аби собака відступив. Він зразу його повалив на землю. Все, то було долі секунди було. І зразу і лишив його, і побіг. Ми були якраз вдома всі, то крик ми робили зразу. Та й двоє малеї були, ще дві внучки. Попри те, що хлопчика швидко визволили з пащі агресивного пса, він сильно постраждав. Батьки вмить повезли сина до лікарні, але боялися, що у Львові через затори втратять дорогоцінний час. Тож звернулися до патрульних, які чергували при в'їзді в місто. Нами було негайне рішення прийнято посадити їх до себе в автомобіль, оскільки його був вантажний, і негайно доставити до медичного закладу. Данилка одразу ж госпіталізували до реанімації. Малюк дістав величезну скальповану рану голови. Дитина поступила в стані шоку. Ви самі розумієте, коли дитина наполовину скальп знятий з голови. Дитина відразу поступила в реанімаційне відділення, де надавалася відповідна допомога. Рідні хлопчика зізнаються, мовляв, дитина сама спровокувала собаку. Про це розповіли сестри малого. Дід ледь стримує сльози, адже дитячі пустощі могли б закінчитися набагато трагічніше. Він ніколи не вкусав, він дуже хороший собака. Він копнув його, малий копнув його, і він зразу перекинув. То було буквально доля секунди. Поліція допомогла дуже правдиво. Вівчарка живе у сім'ї вже багато років, і власники запевняють, що жодного разу собака не виявляв агресії до людей. Однак після страшного нападу доля пса таки радикально зміниться. Сім'я, в якій сталася трагедія, зараз на подвір'я до себе нікого не пускають, а п'ятирічного лорда посадили на ланцюг. Зараз собака поводить себе спокійно. Власники ж кажуть, що присипляти його не збираються, але й залишати в себе не будуть. Кажуть, скоріш за все, здадуть у притулок. Зараз Данилко перебуває в лікарні. Медики кажуть, що рани будуть загоюватися ще довго. А от чи подолає хлопчик страх перед собаками, не береться прогнозувати жоден спеціаліст.